Надністровський двосторонній рух. Таке рішення ухвалив виконавчий комітет Івано-Франківської міськради. На переконання його представників, ще трохи часу і вулиця взагалі перетвориться на базар. Тут дійшло до того, що продавці стоять зі своїми товарами вже на самій дорозі. А це ж ніяк не відповідає правилам дорожнього руху. Сама по собі Дністровська є одною з найширших вулиць у середмісті. Отже, автомобілі зможуть курсувати по ній в обидва боки. Виконком сподівається, що двосторонній рух взагалі унеможливить стихійну торгівлю тут. Якщо ми зараз негайно не вживаємо якихось заходів, які дозволять відновити пропускну здатність цієї вулиці, а не перетворювати її на базар, то рано чи пізно з неї витіснять взагалі весь транспорт на узбіччя. Звертаю також увагу, що наразі як мінімум один тротуар цієї вулиці так само повністю захоплений під стихійну торгівлю. Наразі єдина проблема у запровадженні двостороннього руху на Дністровській – це парковка, яка простягається майже на всю довжину вулиці. Так вважають і франківські автовласники. Щоправда, люди сумніваються, що двосторонній рух допоможе побороти стихійну торгівлю на Дністровській. Якщо заберуть парковки, то буде нормально. Якщо будуть парковки, то проїзду не буде. Тобто ви рахуєте, якщо буде двосторонній рух, то торгувати не будуть? Не знаю. Виконком доручив департаменту житлово-комунального господарства підготувати рішення для розгляду сесії міськради. У ньому двосторонній рух на Дністровській має бути передбачений з рахуванням існуючої там автостоянки.